Проти роззброєння і капітуляції. Кілька сотень людей у Дніпрі вийшли на акцію під стіни обласної адміністрації. Вважають, що нові домовленості тристоронньої контактної групи щодо припинення вогню на Донбасі позбавили українську армію можливості захищатися. А ворог, який постійно порушує режим тиші, цим скористається. У протесті брали участь ветерани російсько-української війни, волонтери, представники різних політичних сил. Я нагадаю, з опівночі 27 липня на Донбасі почав діяти режим повного та всеосяжного припинення вогню. Відповідне рішення ухвалили три сторони – Україна, Росія та ОБСЄ. Бойовики порушили режим за 20 хвилин після його початку. Тоді прес-секретар Путіна заявив, що Росія не може гарантувати дотримання домовленостей, бо не є учасницею конфлікту. Роззброєння наших військ, заборона дозволу розвідки, заборона озброєння, окрім легкої зброї стрілецької, це капітуляція. Тому я тут. Ми повинні показати усім свою єдність, ветеранів, патріотів України, що ми усі разом і ми не допустимо ще 14-го року. Хлопців перетворили просто в живі мішені, по яких тепер можна дуже легко стріляти. Президент повинен пам'ятати, що він головнокомандуючий, що він повинен відповідати за безпеку і оборону нашої держави, в першу чергу. А бавитися з цим кремлівським карликом – це безнадійна справа.